Попередити чи перехворіти для Олени – це вже кілька років не питання. Адже кращої альтернативи від грипу, ніж щеплення, поки що не вигадали, впевнена жінка. Местная реакция была после вакцинации, это небольшое там уплотнение в месте укола, покраснение, при прикосновении немножко болит, но если не прикасаться, не болит. Это абсолютно несопоставимо с теми последствиями для здоровья, которые может привести грипп. Та погане самопочуття – це далеко не всі наслідки, які можуть бути від підступної хвороби. Часто ускладнення виникають не одразу. Людина може навіть не здогадуватись, що, наприклад, хворобу серця спровокувала вірусна інфекція. За минулий рік в Україні від грипу померло 64 людини, одна в нашому регіоні. І якщо 2018-й характеризувався середньою інтенсивністю захворюваності, то зараз чекають на збільшення показників. Если за 2018-2019 год зарегистрировано, то есть заболело больше 5,4 миллионов человек, то за наступный эпидсезон мы ожидаем, что заболеют от 4,6 до 6,7 миллионов человек. Только представьте себе эту цифру. То есть прогнозируется, что каждый шестой гражданин Украины заболеет гриппом. Пов'язано це з тим, що в цьому сезоні на нас чекають одразу 4 різновиди грипу, причому 3 з них абсолютно нові. Чим буде відрізнятися сезон цього року? Якщо в минулому році була циркуляція 3 вірусів, із них 2 вже були до цього, тобто було про епідемічування населення, то в цьому році буде 4 віруси. 2А і 2 віруса Б. Імунітету від грипу не існує, він постійно мутує, тож сезони щеплення потрібно робити щороку. До України вже привезли 500 тисяч доз вакцин, що на 200 тисяч більше, ніж минулого року. Лікарі кажуть, що зараз найкращий час для вакцинації, адже для формування імунітету потрібно близько 2 тижнів. В аптеках вже можна купити препарати – близько 300 гривень за дозу. Медики кажуть, вони цілком безпечні. Там нету самого вируса, там є тільки антигени, тобто ті восприймаючі участки, які повреждають наш організм. Там нет самого вірусу, опасності якоїсь вакцина не несе. Протипоказань для щеплення небагато. Це насамперед гострий стан хвороби та алергія на яйця. Неможливо вакцинуватись від усіх штамів чи простудних захворювань. Імунізація допомагає насамперед запобігти летальних випадків та ускладнень. Прививка идет, самая первая, потом второе, это у нас, в общем-то, идет то, что мы можем сами сделать для себя. Обязательно мыть руки после посещения общественного транспорта, магазинов, общественных, то есть в местах скопления людей. Значит, обязательно проветривать помещение, поскольку вирус не любит свежего воздуха. Лікарі радять прищеплюватись від грипу усім, проте особливо тим, хто має хронічні захворювання та часто знаходиться в місцях великого скопичення людей. А пройти вакцинацію можна у будь-якому медзакладі за призначенням сімейного лікаря. Олена Максименюк, Дмитро Боровецький, Перший міський.